Дуже хороші результати роботи, дуже хороші показники і власної діяльності, тому от і рекомендували його саме на цю посаду. Яке задоволення вручає. Дякую. Два слова, ми його знаємо по роботі, вам прийдеться готуватися. Сьогодні їхав, читав там різні новини, але він дуже, от і дуже починаючи. На цій посаді я зосереджу всі свої зусилля на підвищенні рівня законності та правопорядку в області. В першу чергу будемо досягати цього належною ефективною координацією правоохоронних органів. Забезпечити те, щоб не було так званих війн, недорозумінь між працівниками правоохоронних органів. Ми мусимо робити одну справу і не зосереджуватись на якихось дрібних результатах, які там лягають чиїсь звіти.